Доброго здоров'я і мирного неба бажаю вам я, ведучий проєкту «Генерація успішних людей» Віталій Ткачук і вся команда «Інсайдер Медіа». Сьогодні спілкуємося із Іриною Горавською, генеральною директоркою комунального підприємства «Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради». Мета кожної жінки – це материнство, вважає пані Ірина. Її називають мамою всіх дітей. А медичний заклад, який вона очолює, місцем, де народжується життя, будинком щастя і любові, мрій та надій. 5 років тому вона очолила і створила будинок щастя, а нині очолює величезне медичне об'єднання, в якому лікуються діти з народження до 18 років. Пані Ірино, добрий день. Доброго дня. Дякую, що запросили нас до себе в гості. Дякуємо, що прийшли. Да, сподіваюсь на цікаву розмову. І дозвольте почати ось з такого питання. А в чому, власне, унікальність вашого медичного об'єднання захисту материнства і дитинства? Ви знаєте, ми, як ви вже зауважили, відкрились як перинатальний центр. Так. Такого закладу на Волині в нас не було. Був пологовий будинок, а закладу саме вищого рівня, де надається допомога вагітним, які мають проблеми, або діткам, які народились передчасно, або теж не зовсім здоровими, на Волині не було. І завдяки ініціативі наших урядовців, це був Климчук, Ігор Петрович Палиця, виділені кошти, відкрився перинатальний центр. Ми розпочали свою роботу, пропрацювали майже рік і зрозуміли, що без комплексного підходу до лікування, виходжування, лікування цих дітей, ну, ми не будемо успішними. Дітки, які народжуються хворими або народжуються з певними проблемами, вони потребують не тільки неонатологів, тобто лікарів, які лікують малюсеньких діток, а вони потребують консультацій дуже багатьох фахівців. Залог успіху виходжування цих дітей – це саме командна робота. Тоді, коли збираються всі профільні фахівці і надають комплексну допомогу. І тоді виникла оця ідея об'єднання двох закладів, які надають допомогу дітям від народження до 18 років. Це перинатальний центр і дитяча лікарня, де присутні всі фахівці вузькопрофільні, які необхідні в виходжуванні цих діток. І тут тільки таким чином можна було рятувати ефективно ці життя. Від на сьогоднішній день питання, щоб дитинка вижила, воно не стоїть гостро. Настільки високі технології, препарати, командна робота, дитина виживає. А питання, щоб ця дитинка була повноцінною і різко зменшити інвалідизацію серед дітей. І тоді виникло наступне питання, що діти, які вже проліковані, вони потребують в подальшому реабілітації. І той, який був санаторій Дачне, як його всі знають, ми перетворили в центр реабілітації. Реабілітаційний центр для реабілітації дітей-інвалідів і взагалі дітей, які зазнали травм або народились недоношеними або хворими. У вересні виповнилось 5 років в перинатальному центру. Так. Це, власне, заклад, директоркою якого ви були до створення об'єднання. А розкажіть, будь ласка, нам, як все це розпочиналось? Як розпочиналась ця його історія? 12 вересня 2019 року ці стіни почули плач першої дитинки. У нас народилась перша немовля, воно було здоровим, це був хлопчик. І з того почалась робота нашого закладу. 15 тисяч дітей побачили світ в стінах цього закладу за 5 років роботи. Процес створення команди, коли за півроку треба було зібрати всю команду акушер-гінекологів, реаніматологів, неонатологів, це був досить непростий шлях. Але він був дуже цікавий. Я завдячую долі, що мені доручили цей проєкт, і він реалізувався, і наразі він є успішний. Про наш заклад знають не тільки в Україні, і за її межами. У нас є діти, які народжені від іноземців, і які тут врятовані, які поїхали в свої країни, і команди лікарів тих країн, досить успішних європейських, казали, що вам дуже повезло, що ви народили саме в Україні, саме от в тому центрі, бо вам була надана абсолютно адекватна, нормальна допомога. Так? Шановні глядачі, от я би дуже хотів, щоб в коментарях ви, очевидно, будете дивитися наш ефір, і щоб ви написали, власне,
свої рефлексії та спогади від народження дітей в цьому закладі. Очевидно, у вас є що згадати, подякувати і написати свої думки. Пані Ірино, а якими досягненнями та здобутками за ці роки ви пишаєтесь найбільше, як власне колективу, так і власними своїми особистими? Ну, в першу чергу, я дуже пишаюсь колективом, який мені вдалося створити. Це спочатку було створення колективу перинатального центру, потім до нас приєдналась дитяча лікарня і з'єднання двох колективів, які були абсолютно різні, бо один мав свою історію, і ця історія була понад 30 років. І цей молодий, юний колектив, де переважно були дуже молоді фахівці, і тільки рік тому колективу було. Це був непростий шлях з'єднати тих два колективи в одну команду. Тому перше, чим я пишаюсь, це те, що вдалося нам створити цю команду однодумців, які зараз рятують життя цих діток. Це перше. Друге, те, що це команда високопрофесіоналів показує такі результати, ну, які, наприклад, ми виходили і врятували найменших дітей України. Двоє діток по 420 грам, одна дитинка 470. Ну, це найменші діти. Менших діток врятованих в Україні немає. І ті діти, які вже мають 4-5 рочків, які ходять, гуляють, ходять в садочок, розмовляють, віршики читають. Тобто це повноцінні діти громадяни України. І це таке дуже-дуже... варто того, щоб тим пишатись. Дуже багато захворювань, з яким стикаються наші діти в стінах дитячої лікарні, теж рятуються життя. Насправді, ну, я не буду зараз називати всі ті випадки, якими є, щоб пишатись. Батьки дітей, які пройшли цей шлях, знають, як було непросто і як, в принципі, діти вийшли з тих станів. Це друге, напевно. І третє, що нам вдається покращувати умови перебування дітей, покращувати доступність для наших пацієнтів, не дивлячись на непростий час ковіду, війни, бо цей шлях 5 років випало становлення, реформування, медична реформа, потім ковід, потім військовий стан, коли ми думали вже не тільки про якість, ще й про безпеку. І не дивлячись на те, ми зовсім не зупинялись і не зупинились. Ми розвиваємося, ми рухаємось, ми покращуємо наші послуги, відкриваємо нові напрямки, нове обладнання. Ну, дуже багато всяких процесів. Отут ви можете подивитись, зараз паралельно у нас іде 22 проєкти, які ми реалізовуємо в стінах нашого об'єднання. От я їх всі пишу, бо це постійно на контролі. А скажіть, от мене ще цікавить таке питання. От ті дітки, там от 420 та 500 грамів, які ви казали при народженні, чи от коли ви їх вже виходили, так? Коли вже вони виростають, чи мають вони якісь проблеми зі здоров'ям, чи це абсолютно вже воно не відчувається власне тій дитині, от ніякого воно дискомфорту там не приносить? Дивіться, народжені діти в такому терміні, вони глибоко незрілі. Всі органи і системи, вони не дозрівші, тому шлях виходжування цих дітей, він є дуже довгий. Він не закінчується тільки тим, що ми от виписали дитину вже з лікарні, де вона пробула, наприклад, півроку, 5 місяців. Далі дитина постійно займається реабілітацією. Тому і важливо для нас саме був той центр реабілітаційний, який ми маємо, який ми створили і який зараз повноцінно працює. Бо ті діти до 3 років постійно отримують декілька курсів реабілітації в стаціонарних умовах, декілька курсів в амбулаторних умовах, з ними постійно займаються батьки. І тільки таким чином десь до 5 років ті діти мають догнати в своєму розвитку своїх однолітків. Да. Тому давайте поговоримо про роботу, власне, центру комплексної реабілітації «Фенікс». Які послуги там можна отримати? «Фенікс» – це, напевно, єдиний такий унікальний центр реабілітації дітей – в Західному регіоні, де надається абсолютно безкоштовна послуга реабілітації дітям або за електронним скеруванням, або за скеруванням соціальних служб. Там 309-та постанова, так її знають всі батьки. Згідно тої постанови, діти мають право отримувати там один раз в рік діти-інваліди, діти з інвалідністю один раз в рік мають право отримувати реабілітаційний цикл.
Послуги, весь спектр послуг – це і фізична реабілітація, це і ерготерапія, це і іпотерапія. У нас там поні навіть є. Ми навіть на кониках займаємось з дітками. Це послуги соціально-педагогічної реабілітації, послуги психолога, послуги терапевта мови і мовлення. Весь спектр послуг, які необхідні діткам з будь-якими захворюваннями, вони там можуть отримати. На жаль, пропускна здатність нашого Фенікса, вона набагато менша, ніж є потреба в реабілітації серед дітей. У нас приблизно 5 тисяч діток в рік потребують реабілітації. Ми можемо за рік максимум 2 тисячі тільки оздоровити дітей. Тому постало питання рухатись вперед і збільшувати кількість фахівців і площі, на яких би надавалася та реабілітація. Ми зробили проєкт, звернулись до Міністерства охорони здоров'я і нас почули. До нас приїжджав міністр охорони здоров'я, пан Ляшко. І наш проєкт взяли до розгляду. І у нас є великі сподівання, що за рахунок міжнародних донорів ми побудуємо там новий реабілітаційний корпус з центром дитячого психічного здоров'я. Бо це така моя позиція як керівника, що діток, які мають певний спектр розладів психічних, ну, вони не можуть лікуватись в дорослій психіатричній лікарні. Бо батькам психологічно важко переступити через поріг тої лікарні з своєю дитиною і визнати, що вони мають отримати там допомогу. Іноді не всі батьки свідомі того, що вже потрібно розпочати допомогу дітям саме психолога і психотерапевта або психіатра. І тому, маючи такий центр в центрі реабілітації, можливо, це буде більш доступно для батьків з дитиною звернутися до певних фахівців певного профілю. Навіть говорячи в школі, де ваша дитина, вона в центрі реабілітації. І не скажуть, що вона в психлікарні. Так? Оце стигма, яка працює дуже, дуже чітко. А от діти, наприклад, з аутичним спектром, якщо вчасно розпочати правильне, грамотне втручання, лікування тих дітей, вони абсолютно будуть адаптовані і не будуть мати тих проблем, якщо їх не лікувати і не займатися тими дітьми, що зараз зачасту буває. Скільки разів на рік дитина може прийти до вас на реабілітацію безкоштовно? Це залежить від захворювання, яке є в дитини, з яким зроблено електронне скерування. Ну, не більше 3 разів. А було би теж цікаво, шановні наші глядачі, якби я вже свої рефлексії так сказав щодо Фенікса, було б цікаво, якби ви написали в коментарях ваші позитивні історії або можливо, негатив, який тільки не хейт, будь ласка, щоб можна було покращити. Я думаю, пані Ірина буде читати коментарі і адекватно на них реагувати. Пані Ірина, а чим зараз, власне, живе заклад? Які нагальні виклики стоять перед вами, як перед керівницею? Так і перед персоналом. Виклики, напевно, такі самі, як і в першу чергу, такі самі, як і в цілій країні. Виклики, що ми живемо в дуже непростий час, і у нас дуже, дуже серйозна кадрова проблема, бо є мобілізовані, і дуже багато виїхало за кордон. І тому я вже всім кажу, 3 коледжі медичних, які випускають щороку, мають декілька випусків, і практично ніхто з випускників після коледжів не приходить на роботу. Тому якщо лікарі тільки є мобілізовані, все решта лишились на місцях і працюють, то середнім медичним персоналом дуже-дуже важко. Мені дуже багато виїжджає їх за кордон, молодих людей. Окрім того, виклики – це безпека наших пацієнтів. Ми облаштували укриття і продовжуємо цю роботу, але оці ходіння в нічний час з маленькими дітьми в укриття – це завжди є виклик, це стрес. Дитину треба розбудити, перенести, потім знов вкласти, потім знов розбудити, підняти. І коли ті тривоги у нас були дуже часто, то ми з вечора йшли, там ночували і зранку піднімались. Ну, зараз це набагато рідше, то не є раціональне, і зараз ми ще там робимо ремонтні роботи, все переробляємо в тому укритті, то ми не йдемо так планово, але це завжди стрес. Безпека пацієнтів – це завжди, ну, такий, знаєте,
Це дуже непросто з маленькими дітьми, набагато простіше з дорослими. Слухайте, я як людина з інвалідністю не можу вас не запитати про доступність вашого закладу для людей з інвалідністю. І, шановні глядачі, вибачте, я беру інтерв'ю Ірини Горавської, але я почну сам відповідати на це запитання як людина, яка прийшла сюди. І, шановні мої глядачі, ну, в мене аудиторія різна, але якщо будуть дивитися мене незрячі, авторитетно вам заявляю, метроном при вході працює. Це 100%, тому що ми час від часу робимо моніторинги, тому я це в ефірі кажу авторитетно і відповідально. А тепер, будь ласка, ви продовжіть відповідь, чи він постійно працює, чи тільки коли заходять незрячі, і про інші елементи доступності для людей з інвалідністю. Прошу. Метроном працює постійно, метрономи на всіх входах працюють постійно, і хочу сказати, що перший метроном нам поставили, напевно, років 8 назад на вході в дитячу поліклініку. Він жодного разу ще не ламався. Ми його не встановлювали самі. Це якась благодійна організація, якась акція була по місту, і вони встановлювали метрономи. І встановили нам, і він там постійно працює і зараз. Тому нема жодних проблем по встановленню метрономів і по їхній роботі, бо вони дуже надійні. Угу. Там нема складної історії. Крім того, пандуси, таблички з шрифтом Брайля, це все у нас є. Гірша ситуація, звичайно, що з внутрішньої інклюзії, бо внутрішня інклюзія вимагає деяких реконструкцій, перебудов, бо раніше ж про інклюзію ніхто не говорив. І прийоми в дверях були 60 см в туалетах, 70, а зараз для того, щоб зробити його 90, потрібно, не скрізь це можна технічно зробити. Ми впираємось в стіну, ми впираємось ще в якусь історію, і потрібно перепланування повністю робити. Ми цей процес розпочали, у нас є проєкти, ми їх продовжуємо. І для нас це одна з пріоритетних таких напрямків роботи. Угу. Ірина, а які переваги перинатального центру і чому варто народжувати саме тут? Коли відкрився перинатальний центр, було дуже багато дебатів і казали, у нас і так ніби все було непогано, і показники насправді у нас в області були дуже добрі. Знаєте, як я відповідала? Ми ж не знаємо, скільки неврятованих життів було, поки не було перинатального центру. Угу. Перинатальний центр – це про не тільки поврятовані життя, а це про якість життя в майбутньому. Угу. Тобто у нас є всі можливості надати вчасно, якісно, в повному об'ємі допомогу любій дитині, яка народилась в будь-якому стані. Це така перевага. Крім того, у нас, крім суто професійної команди і обладнання, існує ще дуже велика ціла система чистих приміщень. Система приточно-витяжної вентиляції з герметичними приміщеннями. Це в операційних, в пологових залах, в реанімаційних залах, в дитячих відділеннях, палатах. Там, де йде постійне кондиціонування повітря, приточно-витяжна вентиляція з HEPA-фільтрами. Що це дає? Це дає можливість уникнути внутрілікарняної інфекції. Дитинка народжується стерильна. І від того, з чим вона стикнеться в перші години, в перші доби життя, залежить її імунна система, залежить її майбутнє. І тому ця система чистих приміщень, вона спрямована саме на те, щоб в закладі немає внутрілікарняної інфекції, відповідно, не може бути токсикосептичних ускладнень. Це такий складний процес. Це дуже дороговартісна система. Обслуговування системи вентиляції з підігрівом, бо у нас певна температура 26-28 градусів, в залежності від терміну народження дитини, з підігрівом, з охолодженням в жарку пору року, з заміною всіх тих фільтрів – це дорого, але це того варто. А чи вистачає, власне, устаткування у вашому комунальному підприємстві? Ви знаєте, що досконалості нема меж. Mm-hmm. Це 100%. І бажанням також. І коли ти фахівець, і ти розумієш, що ти можеш мати ще і то, і то, mm-hmm. і то, звичайно, що мій персонал завжди мені оце от пише, ой, Ірина Іванівна, мені ще mm-hmm. то придбайте, а нам ще то придбайте. Mm-hmm. А яке, пані Ірино, обладнання хотіли би ще отримати? МРТ. Угу. Нам вкрай потрібно МРТ. Ми вже купили КТ, бо його теж не було в закладі. Зараз у нас вже є КТ. У нас є всі сучасні рентгенапарати, у нас є ортопеди, до речі, оперують. У нас є угу. така дуга з ангіографії. Але от МРТ у нас немає.
і дітей, яких привозять зі всіх куточків, бо ми єдиний дитячий заклад на Волині, і зі всіх куточків Волині, особливо після травм, з політравмою, після опіків, які потребують цього обстеження, ми возимо по договору в обласну дорослу лікарню. А це втрачається час, це транспортування, погіршується стан. І ми зараз робимо все для того, щоб все ж таки придбати цей апарат. Вже маємо приміщення, будемо розпочинати ремонтні роботи, вже зробили проєктно-кошторисну документацію і звернулись до Міністерства охорони здоров'я, стукаємося всі двері, які тільки є, для того, щоб в наступному році все ж таки в нашому закладі з'явився апарат діагностичний, такий як МРТ. Крім того, ми зараз завершуємо ремонт відділення онкогематології дитячої. Це дуже технологічні теж будуть приміщення. На ремонт потрачено буде майже 40 мільйонів. І це нам гроші виділив міський бюджет. Поліщук прийшов до нас, Ігор Ігоревич. Він періодично приходить, бо діти Луцька теж лікуються в нашому закладі. Немає міської лікарні дитячої. І я звернулася до нього з таким питанням, з такою проблемою. Він погодився, місто виділило кошти, і ми от другий рік вже поспіль проводимо реконструкцію, повну реконструкцію цього відділення, теж з системою чистих приміщень, з боксами, все так, як положено в цьому відділенні. І для тих дітей, які стикнулись з такою страшною проблемою, вже будуть створені всі умови для того, щоб вони могли отримати адекватне лікування в адекватних умовах. А за тих дітей боротись варто. Бо який б страшний діагноз не був, 80% тих дітей абсолютно виздоровлюють після лікування. Ірина Іванівна, Національна служба здоров'я України декларує, що пологи в Україні є безкоштовні, да, за пакетом послуг. Чи це справді є так? Я вам хочу сказати, що всі послуги, які надаються в нашому об'єднанні, від пологів і до реабілітації, все є абсолютно безкоштовним. Не дивлячись на військовий стан, не дивлячись на складну, скрутну ситуацію, Національна служба здоров'я України вчасно виплачує за надані нами послуги, за подані дані. І да, вони не підвищують тарифів. Ну, ми всі розуміємо, в яких умовах ми живемо. Але медична реформа спрацювала, на мою думку. І спрацювала непогано. Вона ще потребує вдосконалення, і це все робиться в комунікації між закладами і Національною службою здоров'я. Але ми реально відчули, що ми можемо рухатись вперед, ми працюємо, за це ми отримуємо кошти, і ми можемо навіть мати фонд розвитку закладу з цих коштів. Тому не тільки пологи, це і повний комплекс послуг дитині після народження і до 18 років. Все це абсолютно безкоштовно, включаючи реабілітацію. А чи надаєте власне платні послуги? Якщо так, то яким чином і які саме? Платні послуги, в даний час у нас прораховані. Майже всі послуги, які є безкоштовні, у нас прорахована і ціна тої послуги. Чому саме? Бо у нас безкоштовно послуги в країні має отримати людина, яка має декларацію з сімейним лікарем і яка дозволяє внести в електронну систему охорони здоров'я свої дані. Є певні категорії людей, які не дозволяють в електронну систему вносити свої дані або не заключають декларацію з сімейним лікарем. За таких людей Національна служба не платить кошти. Тобто або це благодійна допомога закладу, або люди мають сплатити за ці послуги самі. Ви знаєте, що дуже важка тема, бо сказати жінці, яка народила, що ви маєте за це заплатити, або яка прийшла з бідою, з хворою дитиною, якось морально під час війни це дуже важко. І практично ми то не робимо. Ми заробляємо кошти, але ми заробляємо з інших закладів. Наприклад, у нас є дуже потужна БАК-лабораторія. БАК-лабораторій, їх є тільки 5 на Волинь, і тому інші заклади замовляють послугу в нас, відповідно, нам проплачують кошти. Держава змінила законодавство, і з нового року насправді дуже розширила об'єм платних послуг, і ми це будемо впроваджувати, бо я відчуваю, що населенню це потрібно. Поясню чому. Наприклад, мама захворіла, дитина в мами, вихідний день. Сімейний лікар не приймає. У нас нема поводу класти дитину в лікарні, бо це не таке захворювання, вона там покашлює, та дитина. Але мама дуже хоче, щоб дитину послухали.
вона зможе звернутися до нас на приймальне відділення, де буде педіатр цілодобово приймати, надавати платну послугу. І батьки говорять, ми згідні заплатити, але ми не хочемо йти за електронним скеруванням, нам от треба послухати, здати аналіз, і ми там можемо заплатити ті кошти. От буде сидіти педіатр, він буде приймати 24/7 для тих батьків, які хочуть, щоб їх дитину оглянув фахівець. Ми будемо надавати послуги лабораторії, і люба людина зможе звернутися не теж 24/7, здати будь-який аналіз. У нас дуже потужний лабораторний центр, який робить весь спектр аналізів. І вони на порядок дешевше, може і на два, ніж в приватних лабораторіях. І це може прийти будь-яка людина або з електронним скеруванням, якщо її дав сімейний лікар, і тоді це буде безкоштовно, або заплатити свої кошти і здати цей аналіз за власний кошт. Пані Ірино, перинатальний центр має можливість запропонувати жінкам послуги із знеболення, епідуральна анестезія. Да. Скажіть, будь ласка, розкажіть більше про цю інновацію. Коли ми відкривали перинатальний центр, ми проводили дуже багато тренінгів, навчань. І я казала, ви знаєте, коли я прийшла сюди керівником, я дуже багато років працювала в пологовому будинку. Була завідуюча пологовим відділенням. І у нас там не було знеболення пологів епідуральною анестезією. І я говорила, це в мене просто, знаєте, мрія. Жінки в наш час мають народжувати без болі. Мають право народжувати без болі. І ми впровадили з першого дня епідуральну анестезію. Ми не бачимо ускладнень від цього методу. Всі анестезіологи володіють досконало цим методом. І тому у нас майже 50% жінок народжує з епідуральною анестезією. А це не супер. Це не шкодить ні мамі, ні дитині. Це міф про... Колись були інші системи, які і були певні проблеми. Зараз на даний час немає. А в якому випадку тоді ви це застосовуєте? Чому 50%? Я думаю, кожна би хотіла, ні? Насправді ні. Насправді не кожна жінка потребує... Вибачте, що я так питаю, я ж просто не в темі. Да. Не кожна жінка потребує епідуральної анестезії. Ми застосовуємо тоді, коли є або медичні покази, або жінка каже, все, я вже більше не можу терпіти, мені болить. Я просто чи так питаю, бо я дуже боюся болі взагалі, будь-якої, тому я... Але поріг больової чутливості, він кожного різний. Ага. Тому... Пані Ірино, розкажіть про розвиток репродуктивної медицини у перинатальному центрі. Це така хвилююча дуже тема. У нас є центр планування сім'ї, де кожна жінка або при підготовці до вагітності, або з певних проблем може звернутися в цей центр, чудові лікарі в тому центрі, які проведуть обстеження, з'ясують причину неплідності, якщо стикнулася сімейна пара з такою проблемою, і проведуть певне лікування. У нас відсутні допоміжні репродуктивні технології, про що ми мріяли, мріємо і будемо мріяти, напевно, бо 50 мільйонів потрібно на обладнання для того, щоб розпочати роботу. Ми навіть вже посилали фахівців вчитись, вони вчились за кордоном тих репродуктивних технологій. Але оцих 50 мільйонів на обладнання в наш час винайти це, коли є інші пріоритети, коли потрібно МРТ, коли потрібні якісь такі речі, які є більш критичні, то допоміжних репродуктивних технологій в нас немає. Але ми обов'язково це зробимо. У нас є приміщення, у нас є навчені вже фахівці. Ми будемо далі продовжувати працювати в цьому напрямку. Але без допоміжних технологій решту всі методики лікування неплідді у нас є. Ви вже дуже давно працюєте в медицині. Скажіть, які медичні реформи вважаєте вдалими, а які от ні? Ну, справжня медична реформа – це оця медична реформа, яка розпочалась в 19-му році, яка співпала з відкриттям нашого закладу. Я рахую, що вона вдала, вона потребує досконалення, але це за нею майбутнє. А взагалі, якщо говорити в загальному, як ви оцінюєте рівень медицини як на Волині, так і України загалом, і що можна покращити? Якщо взяти Україну, то рівень медицини на Волині, він є досить достатній і високий. Всі послуги присутні саме у нас на Волині. Я говорю не тільки про дитячі, а й про дорослі лікарні. Взяти нашу Волинську обласну лікарню, міську лікарню, там і кардіохірургія, і допомога при інсультах, при інфарктах. Там замечательні лікарі, я не знаю. Я от коли звертаюсь, настільки фахові консультації, рівень медицини на Волині досить високий. Що покращити?
Напевно, це дуже довга розмова, угу. бо в кожному напрямку є свої моменти, які, напевно, треба вдосконалювати. І кожен фахівець, в принципі, про це знає. Що стосується дитячої лікарні, просто мрію про комбустіологію, яку треба розвивати, бо, на жаль, таких діток є достатньо, і у нас традиційно був тільки центр в міській лікарні. А дітей в важкому стані привозять все рівно до нас. І нам треба вчити фахівців і в тому напрямку дуже працювати. Якщо говорити про кількість послуг, які ми надаємо. Пані Ірина, не можу вас не запитати, які корективи внесла оця клята війна в роботу вашого медичного об'єднання? І з якими викликами ви зіштовхнулися? І які найскладніші виявилися? Я вже, напевно, коротко доторкнулася до цієї теми, що це безпека пацієнтів. Так. Оця робота в укриттях. І на початку війни, коли ми зайшли в це укриття в дитячій лікарні, яке з 1986 року постійно підтоплювалося, не було взагалі придатне, ми розпочали там всі ті облаштування, ремонти, це було дуже непросто. Виклики з тим, що енергосистема наша страждає, що перебої з електрикою, що ми постійно обслуговування генераторів, ти постійно маєш думати, бо ж це все має бути безперервно. Безперервно подача електроенергії, безперервно подача кисню, безперервно цей процес тут не можна зупинити. І це завжди такий стрес. Як тільки починаються якісь моменти, ти весь час думаєш, щоб нічого не сталося, щоб все працювало, щоб ніде не відключилось нічого, бо це життя. Життя дітей, життя людей. Mm-hmm. Оце найбільший виклик. І хочу сказати, що, напевно, люба сторона, люба подія, вона має негативний і позитивний вплив. То от ті виклики, вони дуже згуртували колектив. А чи зупинилися проєкти, які ви запровадили? Ні. Чи відтермінували, чи взагалі все працює як по годиннику? Я вам хочу сказати, що, напевно, тільки перших 2 тижні після початку військових у нас був такий стан, коли ми оце в землю вкопувались, знаєте, там організовували операційні родзали, палати. Оце 2 тижні безперервної роботи, ніхто не ходив додому, всі. А потім сіли, подумали і почали рухатись далі. Я от читав, що в 22-му році мала би розпочатися реконструкція дитячої лікарні, яка мала, власне, стартувати в 22-му році в рамках глобального проєкту «Велике будівництво». Чи завадила цьому війна на 900 мільйонів гривень? Чи воно почалося? Як от з тим справа? «Велике будівництво» зупинилось. Воно зупинилось по всій країні. Інші пріоритети, і це правильно, нам треба одну саму велику проблему вирішити. Але ми робимо це велике будівництво от такими, знаєте, окремими проєктами. Робимо ремонти відділень, реконструкції, облаштовуємо територію, сподіваємося і віримо в термореновацію закладу в наступний рік в рамках грантового проєкту. Будемо будувати новий корпус в Феніксі. Це теж проєкт, який 500 мільйонів майже. Тобто ви з іншого боку все одно заходите і то саме робите. І то саме робимо, тільки такими, знаєте, вже окремими проектами. Пані Ірино, а як можете оцінити демографічну ситуацію в країні на тлі повномасштабного вторгнення? Демографічна криза, я би її так назвала. Колосальна демографічна криза. Народжуваність у нас прогресивно зменшується. Минулий рік це було 30%, в цьому році ще додасться до 4%, десь буде 34-35% мінус. Дітей лишилось на Україні майже на 50% менше, ніж було до війни. Частина виїхала, частина не народилась. І тому демографічна криза, яка, на жаль, з якою вийти, буде нам дуже непросто, і це не буде рік, 2-5. Але наскільки я знаю, що в перинатальному центрі народжуваність не впала. Перший рік війни, коли поїхали наші вагітні за кордон, впала. Перший рік війни у нас було менше пологів. Зараз ми нас догнали до воєнний рівень, і зараз в середньому 10 діток народжується в добу, так як і було до війни. Але критична ситуація з іншими пологовими стаціонарами, дрібними в районних лікарнях, які вже деякі закрились, деякі на грані того, що будуть закриватися. Я знаю, що це не популярна тема. Я вже тут говорю, напевно, як голова медичної комісії соціальної в нашій області. Але просто послуги там, де народжуються 200 дітей і менше в рік, вони стають небезпечними. Фахівці, приймаючи
10-15 пологів в місяць, вони не можуть мати той рівень кваліфікації, щоб зробити цю послугу безпечною. Угу. Тому більш вигідно і більш безпечно поставити там машину невідкладної допомоги і возити в найближчий заклад жінок, які народжують. Угу. А взагалі, от якщо говорити про перинатальний центр, то скільки у перинатальному центрі відбулося пологів за от, тих от 5 років, і який відсоток з них це ну, нормальні пологи без ускладнень? Десь близько 15 тисяч дітей народилось за 5 років. Угу. В середньому 6% – це передчасні пологи, 6-8 – як який місяць. Відсоток нормальних абсолютно пологів без ускладнень, там, де здорова дитинка народилась, в межах 60%. Угу. Зрозуміло. Тут ну, що, приїжджає вся патологія з області. Угу. А як можна стати пацієнтом? По направленню, так? Просто це ще один міф, який ми будемо розвіювати. Так. Бо, ви знаєте, їду я якось в таксі, так. Ну, на роботу, вихідний день. А мені таксіст тут, о, це ж приватний заклад, даш попасти, кажуть, неможливо, ага. Дуже дорого. То ага. Я хочу, шановні глядачі, розвіяти ага. цей міф. Це державний заклад, наш заклад, комунальне підприємство Волинської обласної угу. ради, яке надає абсолютно безкоштовні послуги і абсолютно всім, хто до нього в нього звертається. Нікому не відмовляємо абсолютно, незалежно від статусу, від можливостей. Ну, ні, я мав на увазі, не по, направ... ну, по направленню від сімейного, да? Чи як от у вас? Ні, як тут у нас же 68 спеціальностей, напрямків, по яким ми надаємо допомогу. Угу. То якщо стосується акушер-гінекологів, то можна звертатись без скерування. Без. Так, Національна служба дозволяє так. це робити. Угу. До онкологів можна звертатись без скерування. До педіатра угу. потрібно мати електронне скерування від сімейного лікаря. Угу. Або ургентний стан. Якщо ургентний стан, то ні від кого скерувань взагалі не потрібно. Угу. Нещодавно перинатальний центр у вас відбувся бал найменших діток України, на який ви запросили батьків та врятованих у вашому закладі «Поспішаю». В чому складність, власне, виходжувань передчасно народжених дітей і якими результатами можемо пишатися в цьому? 17 листопада – Всесвітній день передчасно народженої дитини. І ми щороку в цей день якось маємо звернути, привернути увагу суспільства до того, що така проблема існує, і які ж от технології для надання допомоги цим діткам. Позаминулого року ми освячували шлях передчасно народженої дитини, ми робили це дуже так гарно, ми пройшли весь шлях від поступлення і до виписки. А в цьому році ми вирішили вже запросити, бо це така була потреба суспільства. Ті батьки до нас постійно приходять mm-hmm. після того, як ми виписали. Ми вже робимося такою родиною. І я говорю, давайте ми зробимо таку спільноту батьків, які пройшли через це, які мають передчасно народжених діток. Для того, щоб от мама народила передчасно народжену, вона не знає, з ким їй поспілкуватись. Вона телефонує тій мамі, яка пройшла цей шлях, і та й розказує, що да, це от так, і так, і так, і так. Ми досягли успіху, у нас зараз здорова, нормальна дитина. Да, вам буде потрібно пройти цей шлях для того, щоб досягнути його. Але я вам чітко розкажу, як це зробити. І коли мама це чує від тої людини, яка пройшла, а не від медичного працівника, їй набагато легше це сприйняти. Вони заспокоюються тоді, і вони ну, по-іншому сприймають вже ту історію. Бо вони думають, що ми ж чомусь лукавимо, може десь говоримо не так. І тому ми плануємо, і ми вже створюємо таку спільноту батьків, які мають передчасно народжених дітей. І коли ми їм телефонуємо, а вони говорять, от коли ми вже ж поспілкуємося. І ми вирішили от зробити, зібрати. Ми не змогли, на жаль, всіх, але ми мріємо про те, що у нас буде більше зала, і ми зможемо збирати більшу кількість тих батьків з дітьми. Вони з радістю прийшли, вони нам розповідали, вони ділились своїми враженнями, показували свої успіхи, своїх діток. Це були трійні, це були дітки, які народились, наша Анічка, наш символ, це перша дитинка, яка 420 грам. Клас. До речі, ми її виходили тільки із-за того, що ми є об'єднання. Вона розпочала свій шлях з реанімації неонатальної і завершила відділення педіатрії дитячої лікарні. Крім між тими відділеннями, ми ще її возили в Ахматдит, там вона
потребувала оперативного втручання, дуже вузькоспеціалізованого. Ну і зараз це хороша дитина, яка всім розповідає, що вона ходить в садочок, і там її обіжають, а мама їй не дозволяє бити нікого. Ага. То я їй дозволила бити всіх. Цілком заслужено. Велике значення зараз медична спільнота надає ментальному здоров'ю. Скажіть, як ви працюєте в цьому напрямку? У нас дуже велика когорта клінічних психологів. Ми вивчили зараз 2 психіатра дитячих, бо я стикнулася з такою проблемою, що немає фахівців. Найбільша проблема – це кадри. Про ментальне здоров'я можна дуже багато говорити і піднімати ту тему, але поки ти не будеш навчених фахівців мати, ну, нічого не зрушиться з місця. Тому дуже багато в мене в Феніксі психологів. Є такі, що закінчують зараз навчання, є такі, що вже закінчили навчання, є 2 дитячих психіатра, і ми будемо відкривати центр ментального здоров'я, дитячого ментального здоров'я. Окрім того, ми займаємося з персоналом. Наші психологи постійно проводять тренінги серед медичного персоналу, бо вони теж потребують уваги до себе, вони вигорають, вони дуже тяжко працюють. Ну, з вагітними займаємося, оце в школі щасливого батьківства. Mm-hmm. Тож індивідуальні заняття. Ми не залишаємо тих батьків, які зазнали от якихось або народилась перечасно народжена дитинка, або дитинка має вади. Mm-hmm. З ними теж працюють психологи постійно. Слухайте, а які причини призводять до перечасних пологів і чи можливо якось цьому запобігти? Ви знаєте, що причин ми можемо назвати дуже багато. Але в цілому світі, як би не профілактували перечасні пологи, їх все рівно є в середньому 6%. Mm-hmm. Тому тут, на мою думку, треба навчитись виходжувати тих дітей. Да, на якісь причини ми впливаємо, на якісь ми не можемо вплинути. Ті фактори можуть бути такі транзиторні. Вагітна захворіла якимось грипом, ковідом, ще чимось. І це могло спричинити передчасні роди. Передбачити все неможливо. Тому, да, потрібно працювати. Ми працюємо в цьому напрямку, моніторуємо пацієнтів з групи ризику. Але все рівно, що б ми не робили, 6-8% вагітності закінчується передчасними родами. Тому ми працюємо в напрямку вдосконалення виходжування цих дітей. Слухайте, я був би не я, якби я не поговорив з вами про вашу особисту діяльність, про ваше особисте життя. Ну, мені це, я працюю в жанрі портретного інтерв'ю. Мені ви цікаві і як управлінець, і як керівник, і просто як людина. Тому, якщо ваша ласка, на декілька запитань, почну з такого. Чи зараз, окрім управлінської роботи, знаходите час на лікувальну практику? Знаю, що ви пологи досі приймаєте. Не кожен керівник знаходить на це час. Розкажіть, будь ласка, про цю вашу роботу. Ну, ви знаєте, напевно, да. На жаль, часу практично не залишається, але це для душі, це така, знаєте, отдушина. Я практикуючий лікар, до вас я прийшла саме з операційної. Клас! Ого. Да, я оперую, я приймаю пологи. Іноді це роблю вихідні дні. Ну, і в робочі також. Угу. Хотілося б більше, але вже як виходить. Тобто, наскільки це часто вдається вам робити зараз? Ну, от сьогодні були і пологи, і операція. Угу. Буває так, що 3-4 дні просто планова медична робота без оперативних втручань. Ну, ми ж не можемо передбачити, як коли жінка буде народжувати. Зрозумів. Бо спілкуючись з Дударем, він судинний хірург, так, і він казав, що в нього, ну, він вже немає часу, немає можливості, так, тим займатися, ви ходите, так, і приймаєте пологи, і так. Ви розумієте, як, ну, я свою думку скажу. Угу. Якщо це ти дуже любиш, то ти все рівно знайдеш час, ага, так? Да, менше ти будеш відпочивати, додому я приходжу дуже пізно і рано на роботу. Але, ну, не практикувати і займатися тільки організацією, хоча зараз це дозволяється. Та, читав. Ну, я думаю, що це не дуже правильно. Готуючись до інтерв'ю, в жодній публікації не побачив про вашу родину, про вашу сім'ю. В жодній. Я думаю, ну що ж це таке? Тільки прочитав, що ваш є син і внука. Ви перед ефіром сказали, що є 2 внуки. Скажіть, будь ласка, то, що можна, то, що бажаєте, то, що про вашу родину, про вашу сім'ю, про вашого сина, про внуків, чим займаються? Да, в мене є син, дорослий, самодостатній. Угу. І в нього є 2 діток. Моя любима внучка Єлизавета, який вже
Майже 9 років і маленький Макс, якому майже 3, який народився в цьому закладі. Хотів запитати, чи тут не... І це теж, напевно, критерій. Хоча самодостатні діти, вони не дуже хотіли їхати, якщо чесно. Але невістка захворіла на ковід, і вони зрозуміли, що мама, рятуй, бо це є виклик. Да, ми народжувалися якраз в пандемію, і дуже були великі переживання, бо непроста форма була хвороби, кисневозалежна. Але все добре. Гарні діти, гарна родина в них, я тішусь. На жаль, я така, знаєте, бабуся телефонна більше, бо вони живуть в Києві, а я тут. Ну, ми зустрічаємось, вони приїжджають, я їжджу до них. Ну, не так часто, як хотілося. Клас, слухайте. Ну, а от які ваші хобі? Чим ви займаєтесь? Любите готувати, можливо, там, вишивати у вільний час? Ну, от на це часу точно не вистачає. В мене, якщо є якесь віконечко, то я намагаюся займатися більше собою, приділити увагу. Десь більше походити, позайматися. А готувати справами. Любите? Мені нема для кого, якщо чесно. Ну, а собі там, не знаю. Чесно, ні. Бо це забирає дуже багато часу, а раціонального такого. Пані Ірина, бліц. Назвіть 3 головні традиції вашої родини. Головні традиції – це, напевно, такі родинні свята. Я цим дуже пишаюсь, бо якщо є велике свято, ми намагаємось, як би нам важко не було, зібратися все рівно всім разом. Не дивлячись на будь-які перешкоди, все рівно діти приїжджають до мене, і ми всі збираємося разом. Чи була у вашому житті книга, яка сильно на вас вплинула? Ну, не скажу зараз так швидко. Чи є щось, що ви ніколи не пробачите ближній людині? Нема, не було в мене таких викликів. Чи є щось, за що би віддали своє життя? Або хтось? Ну, за чуже, напевно. Розкажіть про найкращий день свого життя. Таких днів було в житті багато. Не можна сказати, що це один день. Но тоді, коли в мене були сльози на очах, це, напевно, день війни, ранок, коли були перші вибухи у нас в Луцьку. Я буквально через там 20-30 хвилин я була в закладі, і майже весь колектив приїхав. І коли я побачила, що вони всі на робочих місцях, їх ніхто не скликав. А вони всі приїхали і всі чекали. Я зрозуміла, що, ну, напевно, в цьому житті щось вдалося зробити. Коли ви востаннє плакали і чому? Сказати, що я не плачу, я не можу. Ну, по-перше, у нас емоційна робота, це зв'язано з життям і здоров'ям людей. І якщо ти когось втрачаєш, то, ну, не плакати, напевно, не можна. Того ніхто не бачить, але я плачу. Але бувають і сльози радості. У нас бувають випадки, коли ти розумієш, все, ти от. Ще хвилина, ще дві, але потім вдається врятувати це життя. І тоді це сльози радості. І ми виписуємо цих пацієнтів, вони плачуть, і плачемо біля них ми. Коли останнє ви себе відчували дитиною? І як це було? Дитиною? Ну, вже забула, чесно, не знаю. Яким для вас був цей рік? Занадто велика відповідальність, щоб відчувати себе дитиною. А який для вас був цей рік, і яку подію вважаєте для себе найголовнішою в цьому році? Нам привезли жінку. Сказати, що ми дуже боялися її втратити, це нічого не сказати. Шансів, що вона виживе, практично не було. Але ми почали за неї боротись, ми довго боролися за неї. Там була тромбоемболія легеневої артерії. І вона вижила, після того ми її народили, народилась в неї здорова дитина, і ми її виписували. Ну, той день, напевно, пам'ятає весь колектив і буде пам'ятати дуже довго. Як відсвяткували свій оцей крайній день народження? Ну, мене післязавтра день народження. Я ставлячи це питання, я собі теж подумав, що от минулий день народження як відсвяткували? Минулий день народження. Мене завжди дуже вітає колектив, приїжджає родина, приїжджають мої діти. А більше ніяких таких ми свят не влаштовуємо. Такий час живе. На роботі.
Да. Ви бували... Море квітів. Море квітів. Ви бували за кордоном, скажіть, у яких країнах і при яких обставинах? Ну, взагалі, я не маю на увазі 5 років, а взагалі от, в житті. От, в яких країнах, при яких обставинах? В європейських країнах я була майже у всіх. Угу. Їздила і відпочивати, їздила в відрядження, їздила на конференції. Майже всі європейські країни я проїхала. Угу. Зрозумів. Як ви провели свою крайню відпустку? Тільки не кажіть, що на роботі. Ні, не на роботі. Крайню відпустку якраз я провела не на роботі. Ми з дітьми поїхали і відпочивали. Угу. Родиною. Угу. Бо перед тим вони дійсно були на роботі. Як ви проводите зазвичай свої вихідні дні? На роботі. Тут на роботі, так? Мені син говорить, мама, ну, де ти є? Я говорю, на роботі. Він каже, ну да, вихідний день – це привід прийти на роботу не на 8, а на 10. Чи є щось, на що ви гроші збираєте? Якщо так, то на що? Ви знаєте, з чим я стикнулась, коли стала керівником закладу? Що мені немає коли тратити. Я вам чесно кажу. Бо гроші, поки ти їх не тратиш, то вони збираються самі. Ти отримав зарплату, а тратити нема часу. Нема часу ходити по магазину, я іноді їду... От додому і бачу, люди гуляють, і думаю, боже, напевно, щасливі люди, коли можуть собі дозволити просто піти на шопінг, піти погуляти, потратити гроші. Ні, ні на що особливо не збираю, в мене насправді нема таких великих потреб. Я не, не матеріаліст, мені от якось так, щоб мене дуже цікавили гроші, то ні. Пані Ірино, на останок, я вже вас замучив своїми питаннями, ми вже тут в ефірі працюємо довго. На останок скажіть, будь ласка, побажання нашим глядачам, глядачкам від вас. Ну, побажань, напевно, до всіх є. У нас єдине у всіх бажання – це найшвидше, щоб настав мир. У всіх повертались чоловіків, родини, батьки. А в плані лікаря я хочу побажати і хочу просто закликати всіх жінок, щоб вони звертались до лікарів, не думали, що це дорого. Це насправді безкоштовно. Звертайтесь, приходьте на профогляди. Ковід і війна зробили так, що жінки в чомусь себе обмежували, і ми зараз маємо дуже багато проблем. Приводьте своїх діток, ми завжди раді допомогти при настанні будь-яких питань. А краще це, звичайно, що профогляди і профілактика. Звертайтеся, ми допоможемо. Мої двері завжди відкриті, я їх навіть не закриваю ніколи, ну, приймаючи інших людей. А я від свого імені закликаю звертатись в перинатальний центр і народжувати лише тут. Віталій Ткачук, Ірина Горавська, вся команда Insider Media. До наступних зустрічей в ефірі з не менш цікавими гостями. До побачення, на все добре. До побачення, дякую.